нас, ми от бачимо статистику, є черги, в яких стоять живі люди в чергах. На митниці черги в будь-якій країні це, ну, звичайна справа. Навіть сьогодні, там, де Шенген відновив контроль, там теж є черги час від часу. Але там є людські умови. Вибачте, туалет, чистота, медичний пункт. У нас чистий бардак. Ні в туалет сходити, ні жодних умов для того, щоб нормально, ну, якщо доводиться вже почекати, почекати. Тому я, це вимога моя до ДФС, Роман Михайлович, до прикордонної служби сьогодні буде доручення, і головам адміністрації обласних і районних, на території яких є пункти перетину. Наведіть там порядок. По-людськи. Щоб люди відчували, що до них, про них хтось взагалі хоч думає там. І ще одна позиція. Сам проходження митного контролю. Бігаєш з цим паспортом, як скажений, по цим, від віконця до віконця. Тут сидить митник, тут сидить прикордонник. І ходиш, кланяєшся там. Бо вікно так низько, що маєш вклонитися, да, щоб принизитись. Та от я вимагаю спільний наказ ДФС і прикордонної служби. Немає чого людям, які подорожують, виходити з автомобіля і бігати з цими документами. І стояти в цій колейці. Перед цим віконечком кожен підходить, знаєте, як перед цим, і кланяється. Перед митниками і прикордонником. Так не буде. Тому, от будь ласка, до нового року переробіть всю систему. Прийшов прикордонник, взяв паспорт у людини, пішов, зробив свою роботу. Митник підійшов до автомобіля, подивився, якщо потрібно, і поїхали далі. Цей подвійний контроль, він нікому не потрібен. Давайте цю совєтщину забирати з системи обслуговування людей. Теж я прошу офіційне доручення уряду. Колеги, немає заперечень? Значить, до нового року цю ситуацію ліквідувати. Вам, Назаренко і головам адміністрації, ну, кожному свою позицію. І давайте так, щоб в грудні кожен прозвітував на засіданні уряду отут, з цієї трибуни. Що зроблено в цьому питанні на всіх пропусках, пунктах пропуску на через державний кордон? Я думаю, що 2,5 місяці вистачить з головою для того, щоб змінити цю ситуацію.